Ще молимось за тих, що потребують духового відродження, щоб Господь помилував їх, навчив слова правди, відкрив їм Євангеліє праведності і прилучив до своєї святої соборної і апостольської церкви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби всі ми однодушно славили найчесніше і величне ім'я Боже, тепер і повсякчасно, і по віки віки. Для нас, для нашого спасіння, з неба
вас пішов, і Філоп прийняв від Духа Святого, і наїдівий стався людиною. Розп'ятий був за нас за Понтія Пілата. Страждав він був похований, і в третій день воскрес, як було писано. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І знову прийняв славу судити живих і мертвих, царство ж його не буде кінця. І Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця і Сина походить, що йому за Отцем і Сином однаковий поклін, і однакова слава, що говорив через пророків, і єдину святу соборну і апостольську церкву визнаю мене хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Стіймо пристойно, стіймо зі страхом Божим. Розважмо про велику таємницю тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Розкаяння, любов і мир нехай буде змістом нашого почитання. Угору вознесімо серця. Вознесімо до Господа. Принесім подяку Господеві. Останнє справедливо є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, і єдиносущні, і нерозмінні. Достойно і справедливо є піснями Тебе, Господи, славити. Тебе благословити, хвалити, Тобі подяку складати і поклонятись Тобі на всякому місці влади Твоєї. Бо Ти єси Бог невимовний, недовідомий, недосяжний. Ти віковічний і незмінний. Тобі служать архангели і сила вселенна ангелів. Херовими і серафими пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи. Цими блаженними силами і ми, владико чоловіколюбче, кличемо «Святий єси найсвятіший, ти і однороджений син твій, і дух твій святий, святий єси найсвятіший, і велична слава твоя. Ти світ свій так полюбив, що сина свого однородженого дав, так щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне». Він прийшов і довершуючи діло нашого спасіння, тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте це є тіло моє, що за вас ламається, на відпущення гріхів, це робіть на спомин про мене». Так само по вечері, взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, ця чаша є новий заповіт у моїй крові, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Пам'ятаючи цей спасенний заповіт і все, що сталося для нас, жертву на Христі, гріб, воскресіння і вознесіння,
Просимо Тебе, Господи, молимо і благаємо, зійшли Твого Духа Святого на всіх, що будуть споживати дари Твої для покріплення віри у правді. Господи, Ти найсвятішого Духа свого на апостолів зіслав. Не відбери його добре і також і від нас, а обнови нам його, що молимось Тобі. І дай нам одними вустами і одним серцем славити і в піснях величати найсвятіше і величне ім'я Твоє. Тепер і повсякчасно, і по віки віків. Ще раз у спокою Господу помолимо. Всіма милу. Цілого дня бездоганного, спокійного і безгріховного у Господа просимо. Відпущення провин наших і всього доброго душам нашим у Господа просимо. Ласки Господньої, Божого благословення, милості і укріплення у вірі на наступний рік у Господа просимо. Щоб решту життя нашого в розкаянні спокійно і безболісно закінчили ми у Господа просимо. Єдність віри і спільність з Духом Святим випросивши самих себе і один одного і все життя наше Христу Богу доручимо. І вчини нас, Владико Небесний, гідними зі сміливим покладанням на Тебе, неосудно відважитись називати Тебе, Небесного Бога Отцем, і промовляти. Царство, слава і сила Отця і Сина, і Святого Духа, тепер і повсякчасно, і по віки віки. Мир усі. Голови наші склонімо перед Господом. Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що з превеликого милосердя Ти все у світі утримуєш. Поглянь, Владико, з небес і на нас, що в покорі схилили перед Тобою голови свої. Бо не схилились ми перед ніким із людей, а лише перед Тобою, Боже наш. Ти ж, Владико, що одного Тебе величаємо цим іменням, дари, які лежать перед нами, кожному причасникові за потребою і на добро подай. Ласкою і милосердям і чоловіколюбством однородженого Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з найсвятішим і добрим оживляючим Духом Твоїм, тепер і повсякчасно, і по віки віки. Уважаємо правдиві тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, святе для святих. Страху
Духом Божим, з вірою та любов'ю приступи. Благослови Твоє ім'я Господнє, Господь об'явися. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси по правді Христос, Син Бога Живого, котрий на цей світ прийшов грішників спасти, і з них перший то я. Прийми мене сьогодні, Сину Божий, за причасника вечері Твоєї тайної, бо ворогам Твоїм тайни я не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, а як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, у царстві Твоїм, пом'яни мене, Святий, у царстві Твоїм. Нехай же не на суд і не на осудження буде мені причастя святого Твого таїнства, а на зцілення душі і тіла. Амінь. І покріплення віри нашої. Запрошую причасників до Господньої вечері.